Вінницьких мас-медійників сьогодні вітали з професійним святом – Днем журналіста. Виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов подякував акулам пера за плідну працю, побажав хороших тем редакторів та гонорарів, а також професійного росту та дружити один з одним, усіляко підтримувати, адже об'єднана журналістська братія – залог спільного успіху. Саме від того, як буде донесене слово і донесена думка, то так може бути і як мир, так і може бути війна. Тому я хотів би побажати, щоб ви завжди правдиво і відповідально відносилися до своєї справи і патріотично. А далі ми пропонуємо вам подивитися на професію журналіста, як то кажуть, зсередини. Що думають про свою роботу колег і життя майстрів слова, і як ставляться до них герої матеріалів, розслідувала Тетяна Орлова. Журналісти – дехто називає четвертою владою, інші – представниками однієї з найдавніших професій. Хтось заздрить і мріє опинитись на їхньому місці, та нерідко майстрів слова просто недолюблюють. Я вважаю, що вони дають нам можливість узнати побільше інформації про те, що відбувається, і я би їх захищала. А це все бекають, мекають, по блату поустраювалися туди. Розговорна річ ніяка. Це не журналіст. Я думаю, що це людський фактор, люди бувають різні, це ж саме стосується журналістів. Якщо береш, то, значить, відповідно і ставиться так. Якщо кажуть правду, тобто краще всього, коли показують без коментарів, то людина отримує інформацію і робить самі виводи. Самі журналісти німбів над головами собі не малюють, зізнаються, як і серед решти людей, трапляються в їхньому середовищі корисливі та неправдиві. Але певні, більшість колег по цеху розуміє відповідальність професії. Тобі дають гроші для того, щоб ти не показував той сюжет, ти їх береш, або там не ту статтю, щоб ти не друкував, ти їх береш, ну, відповідно, тебе купили. Якщо ти ставиш вище свою професію за свої людські потреби, ну, відповідно, ти влада. Мені дуже боляче бачити те, що зараз відбувається в інформаційному полі, я маю на увазі між нами і росіянами. За це, наприклад, я от ненавиджу журналістику. В такому вигляді, коли на чорне кажуть біле, ну, хочеться комусь дати, чесно кажучи, в морду за таку журналістику. Керівники всіх рангів, чиновники і публічні люди. Їм від писарчуків і стається найбільше. Я людина теж, і кожна людина має десь право на помилки. Важливо якби зрозуміти вчасно, да, або виправити ті помилки, які є. І якщо журналісти об'єктивно вказують на це, то, звичайно, я прислуховуюся і намагаюся, як кажуть, виправитися в цьому відношенні. А з точки зору такої огульної критики, то, звичайно, в якійсь мірі воно обурює. Попри всю непередбачуваність професії, журналісти її люблять разом з безкінечними розмовами, дзвінками і суперечками та навіть претензіями. Не приховують, для них важливо, що про написане скажуть люди, адже прагнуть дивитись їм в очі відкрито. В будь-якій професії людина може бути і владою, і може бути повією. Це індивідуальність самої людини. Це не залежить від професії. Ти йдеш в журналістику, ти розумієш, що тебе можуть як і нагородити там 6 числа на День журналіста, а так само тобі можуть дати по голові, або ти своєю там брехливою, не знаю, неправдивою, або навпаки дуже правдивою статтєю можеш викликати бурю гніву і на себе, і на свою голову. Журналісти певні, останні події змінять Україну. Коли настане мир, вона вже не буде такою, як раніше. Сьогодні по-іншому дивляться на світ і як ніколи розуміють, слово здатне вбити і відродити. Та навіть жартома порівнюють себе із лікарями. Мовляв, головне у журналістиці – не нашкодити. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, Олександр Малеєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».